Привіт! А у цьому відео я покажу вам, що потрібно додати під розсаду перця у лунку при висаджуванні її у відкритий ґрунт або у теплицю, щоб розсада перцю швидко прижилася, почала нарощувати велику зелену масу, заклала більше квіток і тим самим ми збільшимо врожай. Як ви напевно знаєте, розсада перцю, як і інші рослини, на початку сезону добре реагує на азотні добрива, але самих азотних добрив перцю не вистачить, щоб нормально рости і віддавати великий врожай. Тому зразу з початку сезону, як тільки ви висаджуєте розсаду, потрібно внести комплексне добриво, щоб забезпечити рослину усім необхідним. І звісно, краще, щоб це добриво було органічне, тому я і використовую під розсаду перців курячий гранульований послід. На відміну від свіжого курячого посліду, його можна зразу вносити під розсаду, тому що в його складі мало аміаку, котрий згубно впливає на кореневу систему розсади. Тому свіжий послід вносити під розсаду не можна, щоб не нашкодити розсаді. Такий гранульований курячий послід продається у садових магазинах, а також в інтернет-магазинах. А під одну рослину потрібно додати всього одну жменю гранульованого курячого посліду. Кидаємо його на дно лунки і перемішуємо з ґрунтом, щоб коли ми будемо занурювати розсаду, ми її ставили не на гранульований послід, а на готову ґрунтосуміш з добривом. Зразу заливаємо лунку повністю водою, даємо їй увібратися і потім висаджуємо в неї саджанець перцю. Таким чином ми активували мікроорганізми, котрі є у ґрунтові, щоб вони перероблювали гранульований курячий послід у доступне живлення для кореневої системи розсади. А в складі гранульованого курячого посліду досить багато азоту, а також присутній фосфор і калій. І ще, хоч і невеликій кількості, але все ж таки присутні інші макро та мікроелементи. І цього добрива розсаді вистачить приблизно на місяць, а потім ми будемо підживлювати ще іншими органічними добривами, про які я розкажу у наступних своїх відео. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал і не пропускайте вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня і зустрінемось у наступному відео.